скільки часу ви тут? Скільки десь? 9 годин. Хіба ж це порівняти з очікуванням у 9 діб на пункті пропуску є годин? Юрій – водій однієї з перших вантажівок, що виїхала з України до Польщі через пункт пропуску Устилуг. Наразі краще. Та-та. Ну чим? Багато нема поки що напливу машин. А тут безпосередньо перед пунктом пропуску? Тут же десь біля 2. Інфраструктура цього пункту розрахована лише на легковики. Але після повномасштабного вторгнення Росії через Устилуг тимчасово дозволили проїзд машинам вагою до 7,5 тонн. А нині відкрили пункт пропуску і для фур, щоправда, тільки порожніх. Для кожної з категорій виділили свою смугу. Водії, почувши про це, ризикнули обрати новий шлях. Сказали через декілька днів, що будуть через Устилуг порожні автомобілі пропускати окремою чергою. Тому вирішили поїхати сюди, щоб було швидше. А в годині зараз черга десь близько 40 кілометрів, і там проблема з ветслужбою. Да, зрозуміло, що на годині там і 8 стоять суток, і 9, і немає туалетів, і душів. Ну, але це таке. Я думаю, що це можна терпіти, тому що ми тут живемо, Богу дякувати, в мирній частині країни. З кожного ряду по черзі прикордонники запрошують авто на оформлення. Безпосередньо до автопереходу пускають не більше 5 фур. Інші чекають своєї черги на стоянці за 4 кілометри від пункту пропуску. Тут на даний момент автодорога не дозволяє, щоб всі категорії транспортного засобу знаходилися безпосередньо біля пункту пропуску. Пропуск порожніх фур через Устилуг запровадили на основі тимчасової домовленості України й Польщі. У нас домовлено, що без затримок, якщо якісь відбуваються затримки, ми моментально реагуємо чи з нашої сторони, чи з польської, і зразу вирішуємо це питання, щоб транспортні засоби слідували без затримок. Зіграли свою роль і протести польських водіїв, які перекрили проїзд через Ягодин до Рогузьк. Одна із вимог польських протестувальників була організація їм окремої смуги руху для виїзду порожніх вантажівок з території України до Польщі. Зробити це у Ягодині нереально було, але пункт пропуску Устилуг дуже близько знаходиться від Ягодина. Це приблизно, якщо українськими дорогами, до 60 кілометрів, якщо польськими, там взагалі 45 кілометрів. Черзі на виїзд з України через Ягодин і зараз стоять близько 2000 автівок. Але відкриття нового шляху для вантажівок трохи стабілізувало ситуацію. За перші дні через Устилуг пройшло з півсотні порожніх фур. Якщо польська сторона, так як вимагають перевізники і українські, і польські, збільшить кількість фітосанітарних ветеринарних лікарів, виведе цей вид контролю за межі можливого пункту пропуску, тобто в рази збільшить кількість оформлень сільськогосподарської продукції в Дорогуську-Польському, то необхідності через Устилуг пускати порожні вантажні транспортні засоби як такої вже не буде. А митники нагадують, що водії порожніх фур, окрім Устилуга, можуть обирати інші пункти пропуску, де такий рух передбачений двосторонніми україно-польськими домовленостями. Андрій Гнатюк, Марія Тарасова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».